Максимчук Анатолій Доробійович звернувся з адміністративним позовом до Головного управління Національної поліції у Волинській області, атестаційної комісії номер 3 Головного управління Національної поліції у Волинській області, апеляційної атестаційної комісії Західного регіону номер 2 про визнання дій протиправними та про визнання протиправними і скасування висновків рішень атестаційних комісій. Бачите, я зачитую зміст протоколу атестаційної комісії номер 3. Написано наступне. Займаній посаді не відповідає, підлягає звільненню зі служби через службову невідповідність. Будь-яких обставин, будь-яких моментів, будь-яких доказів, які стосуються безпосередньо критеріїв, які визначені в наказі про, в законі про Нацполіцію, а також в наказі 465, в зазначеному протоколі нема. Оскільки нам керівництво повідомило, що стенограми не велися, відео-аудіозапис не вівся, а особи, які приймали рішення, де вирішується доля людини, з якихось, ну не знаю, внутрішніх переконань, на підставі, я не знаю, яких документів або запитань, або відповідь, вони поставляли це рішення. Ви розумієте чи ні? Тому я вважаю, що ці докази можуть бути на шляхом допиту цих осіб як свідків. Задоволені заяви позивача Оксимчука Анатолія Дорофійовича про забезпечення доказів відмовити. Клопотання представника відповідачів Завощук про витребування доказів та зупинення провадження у справі задовольнити. Провадження в адміністративній справі за позовом Оксимчука Анатолія Дорофійовича до Головного управління Національної поліції Волинській області, Національної поліції України, атестаційної комісії номер 3 Головного управління Національної поліції Волинській області, апеляційної атестаційної комісії Західного регіону номер 2 про визнання протиправними дій та визнання протиправними і скасування рішень зупинити до 19 квітня 2016 року. Я розцінюю ці висновки як необ'єктивні, безпідставні і незаконні. Чому? Тому що значить, ці висновки не йдуть в розріз вимогам закону про національну поліцію і наказу номер 1465, яким регламентовано порядок проведення атестації, де є визначено чітко критерії, за якими члени атестаційної комісії мають приймати то чи інше рішення. Цих критеріїв членами комісії дотримано не було. Те, що спостерігала я і інші члени комісії, які ставили питання конкретні по знанню законодавства, по нормативно-правових актах, по наказах, якими керується працівник поліції у своїй роботі, названо було дуже слабо. І достатньо багато інформації було надлутано, перекручено. Коли ми питали про те, чи готова людина змінюватися, яка мотивація до роботи, також не було сказано, тобто це було непереконливо.